Картопляний сезон у розпалі. Багато людей, попри всі труднощі, продовжують вирощувати цей популярний овоч. Інші купують, адже переконалися, що це вигідніше. Де беруть картоплю тернополяни? Вирощують самі чи купують? Дізнавалися журналісти терену. Купуємо. Якщо була б дача і було б де, ну да, ми б самі вирощували і не купляли. Ми вирощуємо, але ми зробили висновок, що то не варто. Але де? Город ми є, то треба щось садити. Я купую картоплю, мені нема де вирощувати. Купляю, так. Села возив раніше з Бурчівського району. Ні, я не люблю картоплю. Батьки ще садили, а я ні. Так, купувати вигідніше. По-перше, економія часу для себе. Купили, посмажили, приготували, та й все. Я не можу порахувати, тому що в мене не було досвіду вирощування картоплі, а весь час тільки купувала. Все життя ми вирощували картоплю вдома, в дідушки, бабушки були великі городи, так що я з цією роботою знайома. Зараз я живу одна, картоплі споживаю мало, зі здоров'ям проблеми, тому для мене більш вигідніше купити там мішечок чи півтора на зиму і все. На городі росло? Та коли працює сам, то й трохи ж воно. Не варто вирощувати самому, тому що дуже закладається великий труд, кошти, а картопля дуже дешева. І, ну, я не знаю, хто ще може має в селі якусь, тримає корови, поросята, то вони ще може варять там. А так, для себе то не варто. Для нас вигідніше купувати, бо ми не маємо гарного підвала в новобудові, і тому ми купляємо, використовуємо, знову купляємо. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.